Привіт, дорогі друзі! У цьому відео я допоможу вам розібратися з такою проблемою, як скручування листя на томатах, тому що абсолютно всі з нею стикалися, як початківці, так і досвідчені городники, тому що ця проблема властива всім томатам, і виникає вона при створенні певних умов. Так що слухайте і дивіться уважно, щоб раз і назавжди зрозуміти, чому ж на ваших томатах скручується листя. Якщо у когось залишиться питання, не соромтеся, задавайте їх в коментарях під цим відео. Тут у себе в теплиці я вирощую 8 сортів томатів. Зараз я далі піду і все вам покажу. І всі причини скручування листя можна поділити на дві групи. Перше – це інфекційне скручування листя, це найстрашніше, і неінфекційне. Відразу вас хочу заспокоїти. В основному скручування листя на томатах – це не інфекційна проблема і легко усувається. А коли це проблема інфекційна, ви про це дізнаєтесь точно. Це буде явно видно по рослині. І від цього вас врятують тільки системні фунгіциди. А з неінфекційним скручуванням листя можна впоратися дуже легко. Зараз я розповім, як це зробити. Коли явно видно, що весь кущ зелений, але просто на ньому скручується листя, то тоді це не інфекційна проблема. І почнемо з першої причини, чому скручується листя. Вона виникає через нестачу вологи. Коли рослині не вистачає вологи, лист намагається її зберегти якомога більше. І він починає скручуватися ось так, всередину, в трубочку, тим самим закриваючи верхню частину свого листа, через яку відбувається фотосинтез і випаровується волога. Так що якщо ви дуже рідко поливаєте свої томати і бачите, що скручується листя, то виправляйте це хорошим поливом. Томати люблять, коли їх поливають рідко, але рясно, а саме один раз в 5 днів. Але виливати під кущ потрібно десь 5 або й 10 літрів води. Або ставити, як я, крапельний полив. До речі, відео про такий саморобний крапельний полив я вже випускав у себе на каналі. І залишу ось тут, в правому верхньому кутку, у підказках, ссылку на це відео. Заходьте і подивіться. З першою причиною ми розібралися. Тепер друга причина. Як би це не було парадоксально, але листя скручується також ще й від того, що навпаки, поливів надлишок. У відкритому ґрунті це може бути через проливні дощі, а у теплиці це може бути через часті поливи, постійні і рясні. Але в такому випадку лист частіше за все скручується навпаки, не до середини, а на виворіт. Тому що вологи дуже багато, і він намагається якомога більше її випарити. І рішення проблеми досить просте. У відкритому ґрунті, коли ви знаєте, що у вас насуваються дощі, потрібно зробити над вашими томатами якийсь навіс, щоб волога йшла поза кореневою системи. А в теплиці просто припиніть полив на тиждень. І все, проблема сама собою піде. Третя причина скручування листя на томатах, і виглядає вона наступним чином. Абсолютно все листя скручується в трубочку, починаючи від верху до низу. І вам буде здаватися, що листя практично немає на томатах. Це все через високу температуру. Наприклад, у теплиці, якщо температура повітря підніметься вище за 35 градусів, а це цілком реально, то тоді листя скручується. А увечері, коли вже сонце зайшло за горизонт, ви можете зайти в теплицю і побачити, що листя розкрутилося. Це означає, що причина у високій температурі. Сильно хвилюватися тут немає чого. Просто потрібно створити сприятливі умови в теплиці. Це робиться за допомогою притіняючої сітки. Також, в принципі, у відкритому ґрунті можна встановити притіняючу сітку. Ось як бачите, в мене теплиця зверху накрита притіняючою сіткою. 45-відсотковою. Четверта причина, чому скручується листя у томатів, виглядає вона наступним чином. Верхівка томатів ось так дуже щільно скручується. І хочу на цьому наголосити, що саме верхівка дуже скупчена і скручена. Отак би мовити, клубок. Буде навіть так здаватися, що швидше за все там якісь комахи завелися. Ну і також сам стовбур томатів буде підозріло товстим. Листя теж будуть дуже великі. Це сигналізує про те, що ви сильно перегодували томати азотними добривами. Взагалі томати не люблять у великій кількості азотні добрива. А до азотних добрив відносяться наступні. З органічних це настій із трави, настій курячого та коров'ячого посліду або ферментований чай. А з мінеральних добрив це карбамід і селітра. Ось якщо ви думали, що ви цими добривами допоможете, то ви помиляєтесь. Ви виростете хорошу зелену масу, але врожаю ви точно не отримаєте. І як же боротися з такою проблемою? Щоб верхівка розкрутилася, просто припиніть вносити азотні добрива. Повністю їх виключіть із підгодувань. І підгодуйте ваші томати сульфатом калію.
одна столова ложка на 10 літрів води. І ви побачите, як вже десь через тиждень томати знову розпрямляться і будуть далі нормально рости і розвиватися. П'ята причина, по якій листя скручуються, і найчастіше це проявляється на нижніх листях. І листя навіть не скручуються, а просто починають вивертатися. Ось так. Або листя трошки підкручуються. Це через те, що ви проводили обрізку пасенків і виломували листя. І ви зробили це невірно. А саме дуже багато видалили пасенків, тим більше пасенки могли бути вже дуже товсті і великі, які ростуть ось тут із пазухи листя. Ви їх виламали, куч сильно постраждав, втратив велику кількість листя і власне вологи. І він починає крутити листя. Виправляється це дуже просто. Потрібно внести фосфорні та калійні добрива. Наприклад, настої із золи – це з органіки, і також можна використовувати гумат калію. Про настій із деревної золи відео завтра вийде в мене на каналі, в якому я покажу, як його приготувати. Так що не пропустіть це відео. І знадобиться пів-літра цього настою вилити під кожну рослину після виломки листя, і ця причина піде сама собою. Шоста причина, яку не можна ні з чим переплутати – це теж скручування листя, але ще проявляються жовті плями з верхньої частини листа, а також всихання листя. Це означає, що на зворотньому боці листа або тут на стеблі у вас завелися такі чорні мошки з крилами, і вони висмоктують сік з ваших томатів. Також може бути білокрилка. Як з ними боротися, я думаю, для всіх не секрет. Купуйте інсектициди, самі щадящі для вас, і швидко оброблюйте, поки томати ще не дозріли. Будь-які інсектициди виходять з рослини приблизно через 14 днів і для людини ніякої шкоди не приносять, навіть коли у вас на кущу вже є ось такі зелені томати. Ну і власне остання, сьома причина, чому скручується листя. Зараз я вам навіть продемонструю, як це виглядає. Подивіться, у мене тут росте один із сортів томатів, який з самого верху крутить листя. Ось так. Ось вони листочки, вони всі покручені зверху донизу. Вологи їм вистачає, надлишку немає, тому що це видно по іншим рослинам, які ростуть поряд з цим томатом. На них все рівно і красиво. Хвороби немає, температура тут нормальна, а він все одно скручує листя зверху донизу. При цьому він не соромиться і закладає нормальний врожай. А ця причина притаманна певним сортам. Я ж, звичайно, все знати не можу, але якщо ви побачили на вашому кущу, що листя в них довгі, бачите, яка довжина листа, і все листя скручено зверху донизу, ось таким чином, як у мене, то швидше за все це відноситься до того, що у вас просто схильний до цього сорт. Ось і все. Так що, друзі, якщо інформація з даного відео була для вас корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. І не забудьте подивитися також відео про крапельний полив і про підгодівлі. Ці відео вже є у мене на каналі. А я ж вам бажаю вдалого дня і до зустрічі в нових відео.